Наш другий день у Відні. Ранок розпочався зі смачного сніданку та запашної кави. Ловили промінчики сонця дорогою до центру міста. Сьогодні у нас вільний день у Відні. І перша наша локація на сьогодні – це ратуша. Так як сьогодні неділя, зранку досить мало людей, і ми мали змогу насолодитись красою архітектури та ярмарки. Ми гуляли Віднем і просто насолоджувались кожною частиночкою міста. Після прогулянки ми відвідали кондитерську «Аїда» біля собору Святого Стефана. Дуже смачні десерти та капучинко. Ну і, звичайно, скуштувати глінтвейн з чобітка – це святе. Вартість глінтвейну складає 5 євро 40 центів та депозит за чобіток – ще 5 євро. Можна придбати чобіток окремо. Помилувавшись ярмаркою на площі Марії Терезії, ми вирушили додому. А дорогою ми дивились фільм «Сам вдома». Дякую, що були з нами, і до наступних зустрічей.